Міський голова Мелітополя повідомляє, що сили спротиву влучили в самі очі ворога. Минулої доби за містом пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, українські бійці знищили системи локаторів окупантів. Мелітопольці, які живуть у північній частині міста, зазначають, що від вибухової хвилі тремтіли стіни домівок, а стовп диму бачили навіть з центра міста. Головне, щоб постраждала одна маленька, але дуже важлива військова частина для рашистів. Зараз ми очікуємо офіційне підтвердження інформації, але вже очевидці, жителі міста Мелітополя, безпосередньо бачили, що на півночі міста розташована військова частина вже не може функціонувати. А по-друге, вчора було підірвано склад боєприпасів в селищі Михайлівка, це 20 кілометрів від міста Мелітополя. І знаковим є те, що коли вороги приїхали дивитися, що там відбувається, і ворогів також стало значно менше. Тих, хто приїхали дивитися. Це друге. А третє, безпосередньо, одне з місць, яке облюбували рашисти для харчування в місті Мелітополі, вчора також було пошкоджено під час, коли вони саме вечеряли. І під час того, коли пошкоджувалося це місто нашими силами супротиву, там було 5-6 автівок Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Днями у Михайлівці було підірвано псевдоглаву адміністрації Сушко та начальника фейкової поліції Рижкова. Як кажуть, святе місце порожнім не буває. Колаборанти вже розділили ці посади. Тепер псевдоадміністрацію очолює зрадник Петров, а начальником окупаційної поліції призначили Веслогузова. Головне завдання новопризначених зрадників – підготовка до псевдореферендуму. Тим часом мелітопольські партизани знаходять нові цілі для підкорення. У приватному секторі знайшовся любитель руського миру, який пофарбував паркан у колір ганчірки країни-агресора, а над його будинком ця ж ганчірка і майорить. Мешканців тимчасово окупованого Мелітополя загарбники вирішили зробити співучасниками терактів. Громадянам пропонують за нечувані суми наносити мітки для коригування вогню. Втім, місцеві культурно відмовляють. До мелітопольців зі словами підтримки та натхнення звернувся народний артист України Віктор Павлік. Співак закликав місцевих триматися та запевнив, що Україна про них не забула. Звертання в першу чергу до мелітопольців. Тримайтеся, люди добрі. З Богом. Ми все рівно переможемо, все рівно все буде визволено, все буде добре. Мелітопольці, Україна, однозначно. Я бажаю вам всім Божого благословення, добра. Всього самого спокою в душі. Розумію, що це складно, але мусите триматися. Ми з вами молимося за вас.